Встановили світло незалежно від 220, це 12 вольт. Ну що, там ось стоїть встановлена автономна піч. Оце місце для відпочинку, хто буде головний на цій машині, там, ну, під'їжджати там все. Він може собі спати, машина буде заглушена, тепло буде постійно в машині. Тут можна помитися, також попрати речі. Цю мобільну лазню зробили з пошкодженої вантажної автівки, каже автомеханік Володимир. Пригнав її чоловіку, знайомий з Одеси, волонтер майстерні незламності. Ми переробили на ній ходову, покрасили її, ну, таке, щоб саме необхідне, щоб вона передвигалась, ми зробили. Люди там накидали трошки грошей, ну, але цього було геть недостатньо до цього всього. Потім трошки там допомагали військові, в основному масу грошей це скинули мої близькі товариші і, ну, особисто я сам. Каже, приблизна вартість такої лазні – 80 тисяч гривень. Понад півроку знадобилось чотирьом волонтерам, щоб завершити усі роботи. Олександр – один з них. Кожен момент переоборудування йде з совітами, обговорками, щоб для самої машини не було перевантаження, наприклад, на рульове. І щоб не сильно було навантаження ззаді машини, щоб вона не пригала так. Для мене це було як вперше, ну, я не побоявся цього. Ну, завжди в житті треба відкривати щось нове. В лазні є два баки, сумарно на 2000 літрів, каже Володимир. Вода подається автономно завдяки генератору або підключенню до стаціонарної електромережі. Відтепер цю мобільну лазню для своїх потреб будуть використовувати військові одного з батальйонів на передовій. Розраховуємо за день купати десь до 20 військовослужбовців за день, плануємо. Тобто є у нас начальник лазні, є водій лазні, за ними закріплено буде дане авто. Ми отримали від держави, на місці будемо виїжджати по підрозділах, зробимо графік. Військовослужбовець Василь каже, ця лазня має ряд переваг над іншими польовими. Тут бойлер, пральні машини, душові кабіни, не треба окремо встановлювати палатку. Це дуже мобільна техніка і вона... Ну, дозволяє набагато краще і швидше помити персонал. Це перший подібний проєкт миколаївських волонтерів, розповідає Володимир. Планують надалі допомагати військовим, зокрема, зробити пікап для нічних чергувань. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.